Напевно, першу треба чемпіонат світу озвучувати. Я бронзова призерка юніорського чемпіонату світу, потім чемпіонка Європи серед юніорів, срібна призерка чемпіонату Європи у особистих гонках і чотирьохразова призерка етапів IBU юніорів. Ти вже сама плутаєшся. Скільки в тебе медалей, досягнень? А я просто дивлюсь, тут їх 8, я забула, що це ще з України одна медалька. Просто це ми от буквально пару тижнів назад з Тарасом виграли. Ну теж хочеться її туди, в кубку, до тих рідненьких, ну щоб полежала так. Ну, сьогодні у нас Тетяна Тарасюк. Дуже радий, що ти приїхала додому. І приємно, що зайшла до нас, до міської ради. І ми запишемо цей мерський подкаст. Поспілкуємось трішки. Дуже багато нагород, дуже багато досягнень, але от мені здається, багатьом цікаво, як ти до цього дійшла і як тобі було рости в Копичинцях? Рости в Копичинцях було суперово. Я це вже, напевно, озвучила, але тут справді спокійно. Містечко дуже дружнє. Взагалі, я за своє життя, поки підростала тут до підліткового віку, дуже рідко зустрічала таких прям неприємних осіб. Тут всі дуже дружні. І сусіди, і знайомі, вчителя, наш любимий мер, і директорка школи. Я прям сюди приїжджаю і відчуваю душевний спокій. Мені тут подобається. І так було ще, коли я тут росла, розвивалася. Правда, тоді, певно, не мріяла про таке, що я тут приїду через пару років, вже майже доросла тьотя, і буду на подкасті меру розказувати, як добитися успішного успіху. Ну, твоя мама, Люда Сагайдак, вона також призерка юніорського чемпіонату Європи в свій час, так, вона мала бронзу. І я з нею спілкувався нещодавно після цього вдалого сезону, навіть в ході сезону. Я кажу, дивись, всі діти тебе вже обігнали. А вона каже, ну я народилася в родині лікарів, а вони народилися і виросли в родині біатлоністів. Тому тут вже зовсім інший рівень, інші вимоги. Окей, ти розповіла, як тобі було вирости в Копичинцях, як тобі було народитись і вирости в сім'ї біатлоністів. Наскільки бажання змагатися, досягати вершин було твоїм? І наскільки ти, напевно, набрала цієї атмосфери від своїх батьків, бо батько також є тренером і майстром спорту. Так. Я казала, що в Копичинцях класно рости було, а в такій атмосфері вдома ще краще, бо від самого маличку у нас така була маленька конкуренція. Ну, тобто, сьогодні я виграла, Тарас так дивиться, думаю, я теж хочу, завтра він виграв, уже Іра дивиться, що ми повигравали, теж хоче, вже післязавтра вона виграла. Це, я не знаю, таке постійне колесо, що ми так ніколи не зупиняємося. Мені дуже подобається атмосфера у нас вдома. Мій батько, мій особистий тренер, і для мене це дуже великий буст в кар'єрі, не знаю, як сказати, така над іншими спортсменками, я б сказала, навіть трошки перевага, тому що не всі батьки розуміють проблеми спортсмена, вони хочуть підтримати свою дитину, але як це зробити, коли ти не розумієш суть самої проблеми? А так як мій тато особистий тренер, він зі мною тренувався весь цей рік, він бачив, через що я проходжу, переживаю, які дрібнички мені в голову засідають, що мішає результату. Він дуже велика моя моральна і технічна підтримка. Мама з нами не їздить, але вона також весь час на телефоні. Вона говорить не про настільки вищі матерії, але вона завжди підтримує, розказує щось таке близьке до серця. Вона якось душевно підтримує. Вона скаже іменно ті слова, які треба від мами. Але вона також розбирається в тій темі і, ще раз кажу, це дуже добре. Бо по тій причині, що нас троє спортсменів, також ми один між одним дуже добре комунікуємо, ми також один одного підтримуємо. Сьогодні в мене вдалося, дзвонить Іра на сльозах: Тетяна, я не можу, мене розриває щастя, я така за тебе горда. Минулого року Тарас виграв європейський юнацький фестиваль, і до мене в кімнату залітають тренера, кажуть: Таня, ти бачила? А у них старти в Грузії були, це десь в 4 ранку, чи набагато раніше, ніж у нас. І я кажу: що, там очі такі заліплені, думаю, що відбувається? Ви кажуть: в тебе брат чемпіон, я отак от лежу, в мене просто
я ж нічого сказати не могла. Всі від мене щось хочуть почути, а мене просто дармово відняло. Я потім передивляюсь відео з його тієї гонки, де вони з Вікусею взяли золото в одиночній естафеті. І мене теж, от я розумію, коли Ірина дзвонить в сльозах, я теж сльози йдуть, мене розпирає гордість. Мені аж не віриться, що це мій рідний брат. І так же само з Тарасом, просто він весь час зі мною, і того він якось. Він не настільки емоційно це все показує, все-таки він хлопчик, трохи себе в руках тримає, але він теж дуже радується, обнімає. Першим дає мені краба після медалей. Це дуже класно. Взагалі, я щаслива, що в мене є така сім'я, я їх дуже люблю і ціную. В цьому сезоні він був доволі успішний і для тебе, Так. і для Тараса також. Це юніорський сезон, так. Юніорський рівень – це до 21 року, так я так розумію? Так, Ю-21. Тобі 20, Так. Тарасу 17. Так. Тобто він набагато молодший, ніж його суперники. Так? І також зараз йому вдається досягати таких результатів. Також у вас є сестра старша, Ірина. Їй скільки? Їй 22 вже. Тобто вона вже змагається по дорослих. Так. І вона виграла всеукраїнський чемпіонат по дорослих в Буковелі. Дорослий чемпіонат України виграла і була бронзовою призеркою. Буквально 2 тижні тому. Так, це взагалі... З великим відривом, я так бачив. Там. Так, вона велика молодчинка, за неї більше всіх переживали, бо зрозуміло, що у нас з Тарасом цей сезон на міжнародному рівні був дуже успішний, у Іри було менше можливостей себе проявити, вона набагато менше часу провела в національній збірній команді, чим ми з Тарасом, і все-таки в нас трошки різні характери, їй трішки важче даються гонки, і ось ми розуміємо, що чемпіонат України – це от єдина її можливість зараз це показати, і вона нею скористалась, як ніколи раніше. Боже, шкода не було трансляції в ті гонки, але я дивилась протоколи вже, і просто теж, мене знову всі ходять, вітають, там, дають мені краба, руку тиснуть, я взагалі так от пишу, Ірина, що ти робиш? Вона каже, Таня, ти не повіриш. І так мені розказує теж, мені аж, я не знаю, те, що тут колиться, коли вона мені так розказує, і вона щаслива, вона також, можливо, менше вірила в себе, чим це було, і для неї це також було неочікувано, того від неї теж ці емоції чути, це дуже приємно. Я маю велику віру і надію, що наступного року вона буде стояти на міжнародному подіумі, а ще краще, якщо я з нею буду стояти десь в естафеті, це моя мрія, так що... Дійсно, коли Ірина бігла, і ми розуміли, що для неї це дуже важливо, і для нас усіх також ми підтримуємо. І з твоєю мамою ми дуже часто на контакті, вона мені там надсилає чи протоколи, чи трансляції на відео, якщо це суспільне спорт транслює. І мені було дуже так навіть несподівано бачити те, що гонка ще не завершилась. Мама каже, все, Іра виграла, там щось 30 секунд відрив, типу, це дуже багато. І ми розуміли, що вона перемогла ще до того, як вона фінішувала. Так. Тобто це насправді дуже великий результат, тому що ми ж бачимо, там може доля секунди відіграти, хто виграє, хто яке місце займає. А тут дуже такий впевнена така перемога. Ти кажеш про емоції. Для нас, напевне, для жителів громади дуже складно розбиратися у всіх деталях біатлону. Але ми стараємося, в міській раді також спостерігаємо. Але з точки зору такої якоїсь емоційної перемоги, найбільше за цей сезон мені запам'ятався чемпіонат Європи в Норвегії, коли ви бігли змішану естафету, так правильно? Одиночну. Чи як це рахується? Ви з Тарасом бігли? Це сінгл-мікс був. В Норвегії я бігла чемпіонат Європи по дорослих. Це Шушен, це трошки інше місце, але там також був успішний старт, тому що я потрапила на перші свої призові гроші разом з Богданом Цимбалом. У мене була чиста стрільба, у нього тоді був надзвичайно хороший хід, і ми якось це зліпили докупи і вийшло 6-те місце. Але так, ви напевно говорили за Фінляндію. Гонку з Тарасом. Так. Це Фінляндія була, так. І Матра. Про те, як ти закриваєш очі, і тобі відкривають, і ти бачиш, що Тарас на фініші. Тобто це, я так розумію, ти пробігла, передала естафету Тарасу і чекала на фініші, що відбудеться. Я чекала. Цей момент деколи неправильно розуміють. Люди думають, що я на фініші боялася так дивитися, але я стояла на виході з вогневого рубежу, і його обігнав вже латвієць Ріхард Лосберс, дуже сильний хлопчина, і він ще молодший за Тараса. І я ж розумію, що якщо стрільнуть десь однаково, Тарас не зможе з ним позмагатися на даний момент. І
зі мною тоді була Валерія Шейгас, вона весь той день, вона не бігла естафети в той день, вона була на підтримці, знімала відео, в мене є в Інстаграмі, досить популярне стало. І вона каже, та йди вдівай вже номерок, йди на фініш, зустрічай, та все, ви виграли. А він тільки до рубежа під'їжджає. Я думаю, Лєра, ти помовчи, будь ласка, бо мені і так страшно. Бо стрільба може визначити долю. І я вже отак от їй розвертаюсь, кажу, все, я не, там навіть мої губами можна прочитати, що я говорю, все, я не буду дивитися, і вона мені шепче, з 5 закрив. Тарас, а латвієць? А латвійць зайшов на 2 кола штрафу. Ага, тобто. Я вже просто, як я в той момент кричала, а та там і було видно, як я кричала. Так. І все, і я вже думаю, все, тут вже точно. Я біжу, швидко руки трусяться, номерок той одіваю на куртку, вінтовку, все. Кажуть, бери лижі. Ну, зачасту на фініш зустрічають там з лічним спонсором, з лижами і палками. Я кажу, все, мені вже нічого не треба, я біжу. Я добігаю, мене так от колотить, і мене ще не пускають в фінішний коридор, бо поки не пересікли лінію хоч хтось, то не можна. І я бачу, що хтось ззаді нього їде, я думаю, блін, що неужели він здасть? І він відірвався, останню пряму фінішну, дуже добре себе проявив. Просто я до нього підбігаю, але в нього сил не було навіть на ногах стояти, він зразу впав. На коліна впав. Так, я йому допомогла відщипнути лижі, він піднявся. Це самі улюблені мої обійми були за цю зиму. Просто такі емоційні, це настільки особливий момент був, бо я чекала цієї естафети півроку. Я знаю, що деякі люди роками чекають якоїсь гонки, там, наприклад, на Олімпійських іграх. Но я літом побачила, як це сказати, протоколи змагань наперед. Я бачила, яка буде програма. І я розумію, що за весь сезон тільки одна одиночна змішана естафета. Я думаю, пора, треба. От ми минулої зими в Буковелі пробували з Тарасом. Ну, не дуже вийшло. Ми були 5 і трошки Тарас застрілявся, десь трошки я не допрацювала. І я думаю, ну у нас же ж може, ми вміємо. І він фінішує першим. І 300-500 фотографів, всі летять, фоткають, знімають, хтось мені прапор в руки дає, хтось мене там вдіває, роздіває, мені щось в руки пихають, забирають. Я як в коматозі. Тарас стоїть всім отак от ручкою маше, там теж п'ятюні роздає, а я його обняла, просто стою так, я не знаю, я в астралі. Чи варті ці емоції всіх жертв і підготовки? Я думаю, що варті 100%, бо я не знаю, чи коли-небудь в житті я настільки емоційно, що буду реагувати на якусь гонку. Зазвичай, коли ти чогось сильно хочеш, то його в тебе і не буде. Але цей раз я хотіла сильно, прям дуже. І я вірила, що в нас буде. І воно вийшло. Того це подвійно дуже класна була гонка і особлива. Думаю, воно все того коштувало, чесно. Ну, поясни, будь ласка, наскільки я розумію, це унікальний випадок в світовому біатлоні, коли брат і сестра перемагають. І казала твоя мама, що це ризик був, що ви якось разом вирішили бігти, і що це було ваше саме рішення, Так. а не тренерів. Розкажи взагалі, наскільки той ризик був покладений на шальки терезів, і наскільки унікальним є це досягнення, що це брат і сестра перемогли на чемпіонаті Європи. Для початку на рахунок рішення бігти цю естафету, уже на момент чемпіонату Європи і я, і Тарас фізично трохи підупали. У мене, тим більше, перша гонка не задалася. Я вилетіла з траси на першому колі перед стрільбою і настріляла тоді. У Тараса самопочуття було не краще. І, як сказати, дух у нас був сильний, а функціонально якісь стрілкові показники трошки гірші були, ніж до того по сезоні. На той момент були сильніші в нас в команді хлопці і дівчата, але я особисто дуже настоювала. Тарас також. Я вже тренерів так потрошки готувала ще з літа. Я так шептала там на вушечко, може, ви на Європі там нас з Тарасіком нам разом там якось удвох естафету. Я там до другого тренера кажу, а от ми би з Тарасом там попробували, там у нас би вийшло. І так потрошки, понятно, що це вже на місці вирішується, але все-таки велике дякую нашому тренерському штабу, що вони до нас прислухались. І так нас поставили, бо в той
день у нас все-таки 2 медалі було, і змішана естафета у нас була досить сильно. Ті дівчата і хлопці себе показали не гірше, ніж ми. Був варіант, що хтось з них буде бігти на нашому місці одиночної естафети, але все-таки дякую, що поставили нас. Далі на рахунок ризику. Ну, знову ж таки, це ж я казала, ми були не на своїх 100%. Тобто морально це було 100%, а фізично, ну, в мене, напевно, відсотків 70%. Та гонка ходом далась дуже важко. Коли контактна боротьба, воно ніби легше їхати, але там одна дівчинка, лідерка Естера Вольфа, яка цього року взяла загальний залік по юніорках, вона ходом дуже сильно відрізняється від інших. Вона і на Кубку світу себе показувала, і триматися з нею в одному темпі важко. Це була моя помилка на першій стрільбі стоячи, через яку я так дорогенько заплатила. Я от закрила вже з 8 додаткових патронів, це вже потолок. Якщо б я останнім вистрілом не попала, я б заїхала на штрафне коло. Воно було невеличке, але це секунди. Одиночна естафета дуже, так сказати, там битком прям в хвилині команд, тому ризики були високі, якщо чесно. Бо я бачила вже і Тарас такий трошки, бачу, вже напрягся перед пристрілкою, вже такий стоїть, якийсь чуть-чуть. Я думаю, ну, важкувато сьогодні буде, але сталося, як сталося. Ну, ми всі дуже раділи. У нас було засідання сесії в той якраз Казала момент. мама, Ми зупинилися, привітали, поплескали. Твоя мама постійно інформує, і це якраз був такий момент. І я бачив, що новини, як там регіональні, там спеціалізовані біатлонні новини. І також на 1+1 був сюжет Так. про те, що от в Копичицях зупинили сесію для того, щоб привітати біатлоністів. Розповідали багато про вас. Ну, це насправді дуже такий для нас важливий момент, для вас. Можливо, ми не до кінця розуміємо, тому дуже дякую, що ти пояснюєш. Після того ви поїхали на чемпіонат світу в Німеччину, Арбер, чи як називається? Так, правильно. Ми ж маємо тут щось перед собою і не говоримо про що це. Що це таке? Це малий кришталевий глобус. Розкажи, як ти його здобула. Для початку хочу сказати, що конкретно цей глобус я отримала за залік по спринтах. Це коротка дисципліна на 2 вогневих рубежі. Тобто це дуже швидка гонка, також динамічна. Чесно сказати, для мене неочікувано, що саме в такій дисципліні я отримала цей глобус, бо зазвичай функціонально ми трошки відстаємо від більше продвинутих біатлонів країн, таких як Норвегія, Франція. І коли брак ходу хорошого, то навіть хороша стрільба не допоможе. А у мене якось цього сезону трошки там. І я одну гонку чисто, другу, третю, я їх так штампую, раз медаль, 2, 3. І уже по закінченню чемпіонату Європи і матері я так от дивлюся і ж розумію, 30 хвостиком у мене було очків відставання, від другого місця я вже йшла перша. Тобто уточни, що кожне змагання, кожен спринт Так. дає тобі якусь кількість балів. І ці бали сумуються. Так. Кожна гонка дає бали. За перше місце дають 90, за друге, якщо я не помиляюсь, десь около 75, і так очки розподіляються до 40-го місця. Зрозуміло, якщо ти виграєш 3 гонки, і, наприклад, 3 гонки навіть не попадеш в десятку, ти будеш все одно високо, тому що різниця між першим, наприклад, 10-тим місцем в очках велика. Я отримала цей глобус, мавши в спринтах одне квіткове нагородження, топ-9 на чемпіонаті світу. На чемпіонаті Європи в мене дуже вийшло, я була около 14 місця, і у мене було 2 срібні нагороди і 1 бронзова. Цього вистачило, правда, зовсім трішки. Уже фінальну крапку, скажімо так, я поставила на чемпіонаті світу. Виходячи на спринт, ми зробили аналітику, і я побачила, що моя головна суперниця на глобус на даний момент, на мою думку, найсильніша юніорка світу Естера Вольфа. Якщо виграє цей спринт, мені потрібно бути не нижче 10-го місця. Я до того бігла індивідуальну гонку, було важкувато, вже все-таки кінець сезону. І тут впевненості в мене було, чесно, поменше. Тим більше, що мені кажуть, що ти напрягаєшся, там ти все вже все, і ти там просто зроби, що можеш. А я думаю, ну тут все-таки треба іменно вибачте, попотіти. Копичинці чекають. В Копичинці чекають не вся можна Україна. підвести, так. Копичинці любимі чекають, мене там
і тренера, і начальство десь. Люди, які за спиною допомагають, але все-таки вболівають і хочуть бачити успіх, хочуть також радуватись, фотографуватися з тим глобусом. Я думаю, я теж ж хочу, подивимося. Трошечки, чесно, стріляючи в тому спринті, в мене так, колінка трусилися. Це була єдина гонка, де мене так чуть-чуть труханило. Я зачасту не мандражистка, але лежачи я з нульом, все стабільно, в мене лежка хороша. І я так коло мотаю, приїжджаю на стійку і щось отак от. Думаю, пу-пу-пу, що, щось будемо робити. Трошки відклала, десь лишній раз вдихнула. Все-таки один смазала, але летіла як ракета. Цього вистачило. Цього вистачило, щоб за сумою усіх набраних балів, очків, так. за сумою усіх змагань, в яких ти брала участь, конкретно Ти- спринтерських. по спринтерських, Так. так. Ти взяла перше місце в світі. Я взяла перше місце в заліку спринтів, як окремої дисципліни. В світі. Так, по юніорках. Є також залік по мас-стартах, я там залишилась друга по всьому світу, знову ж таки програвши тільки Естери Вольфі. І також у нас залік по індивідуальних гонках, на жаль, я себе там гірше проявила, у мене якось на індивідуалки цього року якісь проблеми завжди були, то з траси вилечу, то в вітер приїду, не справлюсь з поправкою на гвинтівці, і я там 10-та, але я вважаю, це також хороший результат, бо всі сильні, і навіть вигравати в когось зі своїх сокомандників для мене це великий успіх, я рахую, бо навіть літом, коли ми ж тренуємося весь рік разом, літом на підготовці я не могла в топ-3 пробитися в нашій команді, просто льви. Висока конкуренція у вас. Дуже. У нас, і саме головне, я в такі моменти проігрую і розумію, а тут навіть нема що обіжатися чи якось розстраюватись. Це найкращі юніорки світу. Я програю не аби кому. Це топи. Це топи України, це топи світу, і треба тягнутися. Я завжди за дівчатами стараюсь допомагати, коли мене просять, і також не соромлюсь просити допомоги, щоб мені допомогли в функціональному плані, можливо, якісь вправи показати. Прошу, щоб мене виправляли, якщо я десь їду зовсім неправильно. Тому що я трохи менше з цією командою, вони вже таким гуртом десь около 4 років, це вже 4-й рік, виходить, закінчився. 4-й, 3-й рік, і вони вже більш досвідчені. Тому трохи прошу в них допомоги, вони, звісно, мене виручають. Ми всі, так як у мене вдома, як з нашою громадою, ми так, скажімо, одне ціле, тримаємося купи, стараємося підтримувати один одного. Як тобі публіка Копичинецька, як реагує на твої здобутки? Сама моя улюблена публіка, я вже казала, самі кращі люди в Копичинцях. Чесно, я дівчатам в команді розказувала, ви ще знаєте, з якого міста? Вони спочатку так сміялись, думали, я прикол, тягну, кажу, а в мене взагалі-то мер, а в мене в школі директорка, а в мене вчителі, а люди, сусіди. То я якусь медаль беру чи Тарас, і я заходжу в той Фейсбук, мільйон постів. У мене таке враження, ніби половину Копичниць до себе постять. Тішаться люди, і мама мені розказує, підходять, вітають. Я знаю, що і може, якщо не подзвонять, то хоча б сім'єю порадуються, десь може там стаканчик до нас піднімуть, бо це щирі люди. Тут я не знаю, нема завісті якоїсь. Тут і тим більше це таке. У нас не дуже велике містечко, але тут і в тому його і прикол, що тут так тісно, сплочено і дуже по-рідному. До речі, це ж не тільки копичинці підтримують тебе, також я з минулого тижня був у Брюсселі і бачив, яку додану вартість ти і твоя сім'я дає нашій громаді, бо в нас був взагалі захід з чехами, з європейськими депутатами, в Європейському комітеті регіонів ми розповідали там про додаткові фінансові можливості для розвитку України, громад. Я модерував ту дискусію, і потім до мене підходить дівчинка, каже: "О, а ви з Копичинець? Ви що, дійсно з Копичинець?" В Брюсселі таке почути. Кажу: "То так." Каже: "Я знаю Тарасюків." Тобто, насправді, і це так, дівчинка з вами Поліна Лотоська, так. Ми з нею особисто знайомі. В якийсь момент пересікалися на тренувальних зборах, я її добре пам'ятаю, хоча ми вже давно не бачились. Якщо чесно, я украдкою бачила, в яку сферу вона пішла далі, але ми контакт не тримали. Для мене
мені мама пише, тобі хочуть привіт передати. Я думаю, ну від кого, прям щоб так офіційно. І я дивлюся відео, яке ви мені записали з цією Поліною. У мене очі квадратні. Думаю, оце світ круглий просто. Ніколи б не могла подумати, що колись получу привітання від Поліни через вас в Брюсселі взагалі. Ну, це насправді про те, наскільки ми як суспільство можемо давати додану вартість своїй країні і своїй громаді, звідки ми є. Не стільки щось брати від громади, а також її додавати. І це впливає, можливо, здавалося би, якось дотично, так, де спорт, а де розвиток громади. Насправді це впливає. І це дає більшу відомість нашій громаді. І там чеський депутат Європейського парламенту такий каже: ого, нічого собі, у вас, напевно, якесь дуже круте місто. І я дуже часто спостерігаю, що в Європі, наприклад, не дуже знають там міста, які є нашими обласними центрами. Там, наприклад, підходили, там питали мене мер Хмельницького, привітався там з німцями, питає, де німець мене питає, а де це Хмельницький знаходиться. Я кажу, там 2 години на схід від Копичинець. І мер Хмельницького стоїть в шоці, типу каже, як так люди краще знають Копичинці, ніж Хмельницький. І орієнтуються краще відносно розташування Копичинець. Тому дякую за те, що ми разом, і ви також даєте таку, насправді, той самий буст нашій громаді і розвитку, і більше уваги. Ну, загалом ще, напевно, на кінець, як ти думаєш, чим могла би ще Україна допомагати вам, і чим наша громада могла би ще допомогти? На рахунок України тут все дуже складно, це масштабно. Спортсменам багато чого потрібно. За себе особисто можу сказати, були проблеми з екіпіруванням. Не все те, що потрібно, могли видати, не все було можливість купити. Уже зараз якось так плюс-мінус. На рахунок громади нічого часу не потрібно. Ви нам зробили дуже круту стипендію, чесно. Це для нас дуже цінно, тому що я розумію, що такі кошти отримують від обласних центрів другі спортсмени, а ми це отримуємо від Копичинець. Це, знову ж скажу, це не таке велике місто, і що ви змогли нам такого добитися, ми це дуже цінуємо справді. Я навіть скажу по секрету, коли Іра про це перший раз почула, вона навіть заплакала. Вона не повірила. Нам прийшли кошти на карту, і я не розумію, звідки така сума, що це взагалі за гроші. Мама каже, хотілося типу сюрпризом, там, трошки раніше. Коротше, це от вам мер таке зробив. Не тільки мер, це громада, так, депутати проголосували. Громада, але ви ж це запустили якось, і що нам таке організували рідні люди з нашого містечка. Це дуже потужно, це для нас дуже важливо, бо ми відчуваємо цю підтримку. Навіть не так ці фінансові кошти, як самий цей вчинок, бо ми розуміємо, наскільки це було важко, особливо для містечка з такими маленькими ресурсами, зробити стипендію, яку дають в обласних центрах. В Тернополі, можливо, також є такі стипендії, але ми від Тернополя ніякої допомоги не отримуємо. І на стипендії, думаю, ніколи в житті тут не попадемо, тому нам дуже приємно, що хоча наша область нас так не підтримує рідне місто. Для нас це дуже великий жест, і ми це цінуємо, і ми ще надовго це запам'ятаємо. Я думаю, ви варті цього. І випадок з Брюсселем показує, що ви відпрацюєте це ще дуже багато разів. Це приведе багато додаткових ресурсів і вже приводить до нашої громади. Головне вміти їх використати. Але я би хотів, щоб ви на цьому менше зациклювалися на собі, на спорті, на своїй родині, на Україні. Питання поколінь. Краб, по-нашому це так, по-вашому краб це що? По-вашому це так. Да, лови краба.